познайомитись поближче. Тому на мене підписана, я ж всіх можу знати. Звісно, ми там друзі. Розказ. Я завжди питаюся, від кого добалось? Що добалось? Що ви зі мною взагалі? Ну, якби так. Від кого добалось? А я не знаю. Ну, від когось? Подружок десь? Ні, ні. Наші общі знайомі, бо я подруга в тебе була в Грузі, щось ми там клас поставили, і твою сторінку я побачила. Щось я там комусь допомагаю, мені спитала. Що допомагаєте людям, мені дуже сподобається. Дуже приємно, що такі старші жіночки, так слідкують, знаєте, у нас тут одна дівчинка не була. Я якраз знімав цю ситуацію, що за те, що дівчинка, так, а що ти знімаєш? Я про життя знімаю. Ну, а що там? Звідти заробляєш, звідти за ігру. Я, в принципі, знімаю просто своє життя. Я ж з того, в принципі, як? Інтернетна така штука, от, дехто пише, о, ти там відео знімаєш, заробляєш. В принципі, я завжди люблю знімати, я пішов в інтернет, показую своє життя. Якщо потім колись мені якийсь спонсор дозволить, скаже, Ернест, наприклад, скаже, да? Бо йде до того, що буде казати, лети нашим самолітом, знімай відео, ну я знаю друзів-блогерів, і безплатно летиш. Чим погано? Ну, що це просто, ну, блогер це типу як не професія, це просто ви можете бути блогером, просто знімаєте, показуєте фотографії. Ти знаєш твій характер. Я от Дідом Морозом їздив, там до діток заїжджав, і одна жіночка каже, блин, ти ж не всі зможеш такого їздити до діток, говорити, спілкуватися. Я реально, знаєте, мене так чуть задіває, навіть мене в Камікашинську кажуть, типу, мої, ну мене там багато знають. Ну, Віталій, ти типу знімаєш, це класно, конечно, але те, що ти робиш для дітей, там допомагаєш, ну так на іскрені, чуть якось на ігри, кажу, блін, кажу, ребята, кажу, давайте так, кажу. Я такий, як є, я не актер, ніхто. Я просто показую, знімаю, кажу, може ви зі сторони себе ну, так думаєте. Ви просто... вони судять із своєї точки зору. Да, типа, я кажу, я, наприклад, знімаю, якщо я комусь допомагаю, просто показую, що я роблю. І, наприклад, хтось теж десь зробить, подумає, коли показуєш добро, воно реально люди згадують і теж роблять добро. Я пішов в інтернет, вам скажу так, типа, доказати, що добром можна бути, якби, дружити, да, через добро, там таке. Бо це, що в інтернеті зараз, дуже того негативу багато, це. І от мої діти теж, якби, дивляться дуже все. Я кажу Давіду свого старшого, я пішов в інтернет, показати, що можна дружити, спілкуватися, бо мій старший каже, ой, тато, що ти знімаєш? Раніше, там, рік назад. Нафі ти це знімаєш, воно нікому не треба. Кажу, ти для своєї життя знімаєш. Ще собі на пам'ять. Це для своєї життя, оце ж ти жінка, що ти не знімаєш сьогодні. Ні, ні. Ні, ні. Я так маленька, кажу, донаті, така молода жіночка. Вона молода, проте, яка? А яка ти маєш, та дівчинка? Та чорненька. Ні, то та мого підписника дівчинка. А ви самі звідки розказуєте? Житомира. Житомира? Смілиська. Ви дві подружки так познайомилися? Ми рядом вже люди працювали раніше, потім я відійшла трошки від неї в Миргородок, Подерно, Тун'яно, може ти чути? Так, трошки чути. Я від Милану. Я 8 кілометрів від Милану на 12. І так. А, ще раз. А зараз ти ж вдома на якийсь період там? Я лечу з вами вже 3 роки. Набрали мені, чого не позвонили, сказали, десь там приїжджає, заїдь чай, кофе чи там. Я, наприклад, дуже сумно, я собі такого даже не дістаю. Ще наоборот, буває, бачила, я там десь в онлайні заходжу, десь нахожусь, кажу, дзвоніть, пиши, приходять, жіночки відходять, так просто познайомитися, поспілкуватися. Думаю, ну, буде цікаво, я ще більше, далі масштабніше. А зараз... звідки? Я з Волині, з Камікашу. Взагалі села на Києві. Ти ще далеко, чого ти не на Львів? Я на Київ, ну, знаєш, там, в принципі, ну, магазин вже ще. Ще я вчився в Києві, і в принципі у нас обично було перша субота лютого зустріч з випускниками. Я зараз чую, вроді казав, не знаю, чи вона точно, я хотів на випускник. Я за 22 роки на раз там не був. Ну, я думав, що туди йти. І зараз те, що я несу, в принципі, я хотів просто поспілкуватися, сказати, я живу в Італії, якби мало ли, хтось десь там проїжджає, чи за ну, так людей нема часу все рівня. І не то, що я там щось когось заставляю, просто хотів сказати, що я такий є, я тут вчився теж, закінчив спортивне училище. Що? В Італії мама твоя дуже. Ні, моя мама вже померла. Але була раніше. Ні, вона, коли я займався спортом, в 2001-му, я відкрився дискотів, як мені щось. І то мама підключилася з татом, і вони з того часу, мама була на барі, батько на вході. І
я поїхав в Італію, якби, ну, це так більш для розширення бізнесу, да? Uh-huh. На рік жінку ставили з дитиною 5 місяців. І тут, типа, вийшло, що рік, другий вже, як жінка поїхала. І мама з татом займалася, там мені допомагали постійно. Ти сам розкрутився, все підтримав. Ну, мама молодою, ми старалися. Так, скільки? 60? Так, 64. Добре, йду сюди, так, добре. Турбулент. Дуже приємно. Хорошо, що... Так, тут буде відпустити.